Останні кілька десятків років з настанням вечора ця частина вулиці Військово-Морської поринала у пітьму, розповідає місцевий мешканець Віталій Корягін. Жодного ліхтаря тут не було. Тож рано вранці та пізно ввечері місцевим доводилось блукати нею майже навпомацки. Багато хто остерігався ходити тут по темряві. Це заводський район, люди з 2-3 зміни йдуть з заводу Петровського, Коксахіма, інших підприємств. В осінньо-зимний період темніє достатньо рано. Поэтому, конечно же, свет достаточно помогает смотреть далеко, и чтобы никаких происшествий не происходило. Комунальники розповідають, на цій вулиці не було жодного ліхтаря. Самі опори, що стояли без діла. Тож, аби зробити освітлення, їм довелося протягнути понад 500 метрів нового кабелю та встановити 19 нових світильників. Військово-морська так довго була у пітьмі, розповідає начальник міськсвітла, бо нікому не належала. Її та ще 301 вулицю лише цього літа взяло на баланс комунальне підприємство. Повністю зробити на них освітлення обіцяють вже наступного року. Ми поставили в плани, в проекти ці 302 вулиці, які були прийняті на баланс. Плюс ми регулярно в течение року збираємо від жителів заявки, делаем на основании этого аналитику, статистику и формируем, собственно говоря, титульный список на следующий год. Виходять на фінішну пряму і ремонти у міських багатоповерхівках. Це один з 12 під'їздів будинку по проспекту Героїв 3. Місцеві закидали міську владу листами та проханнями. Тож тепер під'їзд зі свіжим ремонтом. Комунальники пофарбували стіни, замінили вікна та кабіну ліфта. З коляскою не заїдеш з дитином. Ну, было отвратительно. А сейчас и окна пластиковые, не дует, не сквозит, все замечательно. Потрапити до списку щасливчиків на ремонт може кожен будинок. Більше хоче місто фінансує відновлення дахів та ліфтів. Також в пріоритеті реконструкція сантехнічних систем, під'їздів та встановлення енергоощадних вікон і дверей. Головне у цій справі – ініціатива самих мешканців. Жильці звертаються в наш департамент з заявкою на ремонт, подобний, допустим, кровлі, ліфта, якою вони определяться. І ми при составленні титульних списків дефектуємо ці адреса, проводимо тендерні процедури після вже прийняття бюджету в наступному році, і потім виконуємо ці роботи. Усього ж цього року, звітують міські комунальники, у планах відремонтувати 9,5 сотень будинків. На це виділили 500 мільйонів гривень. 90% робіт вже виконано. Юлія Кочет, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.